автобус – це вигідні онлайн-квитки на автобус, потяг та літак. Бо є бонуси, знижки та кешбек. Інфобус – клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки. У минулій серії ми розказали вам болючі історії дітей, чиє дитинство назавжди змінила втрата близьких родичів. Дзвонить брат папин, говорить, що більше у мене, ну, як сказати, нет папи. Та як у спеціальному реабілітаційному таборі команда професіоналів намагається повертати дитинство. Діти обов'язково мають проживати своє дитинство зараз, і ми маємо зберегти його для них, бо воно ж не повертається. Там ми познайомились з Богданчиком, якого війна залишила круглим сиротою. Бодя шукає маму. Він підходить до жінок і він перевіряє. Він звертається мама і дивиться на реакцію. За кілька днів після того, як ми поїхали з табору, прийшла новина, від якої серце забилось швидше. У маленького Богдана із Бахмута з'явився шанс знову жити в сім'ї. Люди, які хочуть його всиновити та подарувати люблячу родину, приїхали знайомитись. Доктатися. Він на нас так дивився дуже пронизливо. Важко сказати, але я думаю, що він щось відчув. Щось відчув, да, він щось відчув. Бо я... Мене Іра зовут. Андрій. Це мої пальці. Ваші пальці намали. Я коли побачив от свою дружину, я знав, що вона стане моєю дружиною. І побачив Богдана, я теж, можна сказати, з першого погляду закохався в нього як в дитину. Подружжя забрала хлопця у родину одразу після завершення зміни в таборі. І вже 1 вересня він розпочав нове життя. Пішов у школу з батьками за руки. А, папа, я тебе пошлю, покажу, що там. Це чорна крова, як нам ти бігав? Ні, мама, там будемо на тебе дивитися збоку, добре? Боді дуже пощастило. Його всиновили люблячі та турботливі батьки. Зараз у нього є така омріяна і необхідна родина. Наша сьогоднішня програма про людей, які стали надійними дорослими для багатьох українських дітей. Про дорослих, які повертають дітям вкрадене дитинство. Зараз, як ніколи, важлива взаємопідтримка. І добре, коли з'являються соціальні проекти, у яких кожен, хто потребує, може попросити про допомогу. А кожен, хто має можливість, може допомогти. Робити добрі справи легко, навіть на ходу. Все дуже просто. Це можна зробити буквально на ходу. Всього за декілька кліків на сайті «Є допомога» кожен із нас може підтримати донатом тих, хто цього потребує. Єднатись для допомоги. Безцінно. Друзі, ми з вами зараз на Івано-Франківщині і прямуємо до дуже-дуже великої родини. На жаль, через війну у цієї родини загинув батько. Під час свят ми хочемо зробити для них сюрприз. Для цього навіть довелося змінити наш редакційний автобус на такий великий, бо сьогодні буде поїздка до міста дуже-дуже великим колективом. Відкрийте, будь ласка. Відкриваємо. Доброго дня. Доброго дня. Навіть не очікувала. Не очікували? Ні, не очікували. Ми спеціально не говорили, що ми приїдемо до вас. Привіт всім. Радий вас бачити, радий до вас приїхати. Спускайтеся, Настя. Гуталь, Гупель, Альонка і всіх інших. Ой, скільки вас, яка величезна родина. У нас 14. 10 дітей, мама 11, старша донька 12, яка вже вийшла цього року заміж. І ще дідусь з нами. З котом біжить такі. О, давай сюди. Як звати Кошару? Тімон. Тімон. Ну що, з Кошарою познайомилися, тепер давайте з вами. Як вас звати? Юля. Аріна. Міша. Міша. Марійка. Віка. Настя. Настя. Люблю всіх. Дуже приємно. Руслан. Руслан. Знайомся. Як тебе звати? Ярік. А вас пані? Альона. Альона.
пані Ірина, ви мати цієї родини, пані Альона? Старша сестра. Старша сестра? А що вона нує? Ви не знаєте? Це хлопці! До речі, він схожий на кота Буданова, бачите? Це місцевий кошара, це не котик. Як його звати, вашого улюбленця? Гюнтер. Це кіт, який знає більше державних таємниць, я думаю, що так. Ніж будь-хто в цій країні. Я думаю, що так. Стратегічний кіт, бойовий кіт, скажімо так. У Буданова Гюнтер, схожий малюнок. Пустіть його, м'явкає. М'явкає? Ну, забирай його в мене, так. Да. Ти хотів добре. На перший погляд, родина абсолютно звичайна. Але насправді всі 10 дітей прийомні. Це велика прийомна родина. Або, як її офіційно називають, ДБСТ – дитячий будинок сімейного типу. Це більш сучасна, сімейна альтернатива звичним для нас дитячим будинкам. Початок війни ця велика родина зустріла не на Івано-Франківщині, а в Луганській області, у місті Рубіжне. Ми всі родини були в Рубіжні. Тобто ви там жили, да? До повномасштабної війни? До повномасштабної війни ми пережили окупацію в 2014 році, потім звільнення, а потім вже ось в 22-му, коли почалося. Наш мер кинув місто, втік. Намагалися, знаєте, як то кажуть, коли 14-й рік пережили, то, можливо, він нас трошки розхолодив, бо ми ще думали, ну так, як і 14. Ось ще трошки і наші почнуть звільняти. Порахували все, що у нас вистачить, але це вже був не 14-й, це був вже 22-й. 50 метрів від нашого будинку проходила лінія фронту. Тоді ти бачили, чули все, що можна літати. Ми навіть вакуумну бомбу чули, яку кинули. Не вважаючи все інше. Десь пів п'ятої, чотири починалися ранкові обстріли. Ми уважно слухали, звідки починаються обстріли. Якщо з правого боку, то ми українська територія. Якщо з лівого, то вже росіяни захопили. Це от вам просто так не пощастило опинитись просто на межі, так? Да? Ми на межі. Я навіть не можу уявити собі, тому що ми теж навесні 22-го знімали в тих краях і бути там такою великою родиною, де багато дітей. Це мого учня. Хлопчик, так. З Рубіжного. З п'ятої школи ви двох хлопчиків вивозили. Вивозили. А, Петрович? Так. Як звати тебе? Петрович. Петрович, скільки тобі літ? 5. А де твої родителі? Мама пропала, вояки забрали. Здравствуйте, здравствуйте, Джон. Джейсон. Джейсон? Жили дома, мама неделю назад пошла в город и не вернулась. Вчера пришли военные и отвели нас в безопасное место. Наследите нас к папе с моим. Отвезут. У вас такі хлопці, що відвезуть. Отвезут твоєму папі. Просто неймовірно, як війна переплила долі українців. Ми зустріли маленького Петровича з братом Джейсоном у Сєвєродонецьку у квітні 22-го року. І ось майже через два роки ми познайомились з вчителькою Джейсона у Івано-Франківській області. Джейсон Андрійович, точно. І він прийшов навчатися до нас 9-й клас. А малий? А малий ще не навчався в нас тоді. Що ви знаєте про їх родину, про їх мати, про їх життя? Така звичайна родина була, де мати займалася дитиною, тоді вона виховувала їх. А в один прекрасний момент, я знаю, потім якось так сталося, що їх почала виховувати бабуся. Де він зараз, я наразі не знаю. Коли ви прийняли рішення виїжджати? Вирішення? Після нічного обстрілу. Тільки-тільки вони заснули. І почався обстріл, почали звириватися снаряди, тато крикнув в підвал. І вже коли ми спустилися цього разу в підвал, я з ними, Міша каже, мама, щось у мене плече болить. Кажу, Міш, може ти необережно спускався та де царапну? Кажу, зараз їх розмістимо, потім подивимось. І нас дитина втрачає свідомість. Ми туди, а в нього осколок. Тобто снаряд розірвався біля будинку, пролетів кімнату, розбив міжкімнатні двері. І це дякуємо, що у Міші було багато на ньому одягу, що він дуже глибоко не застряг. Куди потрапило тобі? Куди потрапило, Міш? Та просто покажи рукою. Покажи рукою, роздягатися на тебе. Ось сюди, ось сюди. Потрапило, так? Да? Ось сюди. А ти зрозумів одразу, що це уламок? Ні, бо... Самі дістали, так? Да? Так, да. Альонка в нас сама робила, бо вона проходила медичну допомогу. Жесть. Бо ми лікарі ж немає, нічого немає, ми самі. Після цього обстрілу ви прийняли рішення виїхати? Тато сказав 100%. Збираємось і їдете самі.
коли ми почали говорити про евакуацію, вона сказала, ну до вас ніхто не може заїхати, вам треба прийти на пункт евакуації. Це 8 кілометрів від нас треба було пройти, із них 4 кілометри під обстрілом. Тобто ми розуміли, що це дуже важко. Тата говорив, що давайте я вас вивезу, у нас не було великої машини, тобто виїхати зразу всією родиною ми не могли. Це треба було обидві ходки робити під обстрілами. Я повернуся. Кажу, ну ти розумієш, що якщо туди ти ще проскочиш, то назад ти вже не повернеш. Ну так, так. Це тільки дорога в один шлях. Такий один день, не знаємо як, прорвався до нас дзвінок. І представився чоловік, каже, мене звати Олександр Шетник, я військовий капелан, мені дали вашу адресу, що вам потрібна допомога вас евакувати. Я вас можу вивезти, я з вашого району можу, я вивозу. Він вас забрав, так? Вивіз. Чоловік з татом, моїм батьком залишилися, бо тато перед цим переніс 4 операції. І ми дуже хвилювалися, бо то дорога дуже важка. І вони вирішили, що вони будуть. Тобто ваш чоловік і ваш тато залишилися. Чоловік залишився приглядати так. За татом. За татом і за будинком. Тато сам не міг залишатися, так? Ні. А можна ближче взяти подивитися? Так, будь ласка. Я, на жаль, знаю, що у вас трапилась біда. Як звали вашого чоловіка? Віталій. Віталій. Як він пішов? Ну, після того, як нас забрав Олександр Шетник і вивіз в евакуацію, тобто він вивіз нас на Слов'янськ, чоловіки залишилися. Вони пішли до наших сусідів, які там ще поруч було. Ми домовилися, що ми зранку і ввечері будемо виходити на зв'язок. Один день, другий, 30 березня. Зранку він зателефонував мені о 8 годині, ми з ним переговорили. І я ввечері починаю телефонувати, на зв'язок ніхто не виходить. Потім уже на наступний день Лена зателефонувала мені, ця дружина, і каже, що Іра, Віталіка немає. Ну, вже потім, коли вони приїхали до нас, вони, дякую їм, вивезли дідушку сюди, тато з нами, то вони забрали, привезли його і розповідали вже пізніше, що вони тільки сіли снідати за стіл, і десь пів десятої ранку перший снаряд, який прилетів, він прилетів в кут нашого гаража. Було таке потім враження, що його як скоректували, тобто виправили, видно був хтось коректувальний. І далі почали лягати снаряди один за одним, так з початку будинку. Після другого снаряду чоловік кинувся на дах, почалась пожежа, бо снаряди були запалювальні, він хотів погасити цей. Це наш буде будинок, ми його самі будували. І тато намагався його зберегти. А снаряди лягали один за одним, він після другого піднявся нагору, і видно, він чув, коли вже летить наступний снаряд, і хотів спуститися вниз сходами, але він майже одну ногу поставив на сходи, і тут його наступний снаряд повністю прийшовся по ньому. І далі, коли розказує Ігор і Лена, що вони це побачили, Ігор поліз, щоб перевернути, каже, може він ще живий, може просто поранений. Піднявся по сходам, але каже, він вже був неживий, він перевернув його на горіще. Сам спускаючись отримав контузію, бо прилетів наступний снаряд. Ну, почали рахувати, потім Лена каже, ми дорахували до 15 і зупинилися, бо снаряди один за одним лягали методично в дах будинку. Тобто будинок розстріляли. Після того, як розстріляли будинок, почалася така потужна пожежа, що там згоріло все і вигоріло навіть залізо. Там нема нічого. Стіни біленькі, як наче тільки побілені. Тобто пожежа була такої сили, що навіть сажа вся вигоріла. А тато наш залишився там і поховати не змогли нічого. А нічого ховати. Він згорів повністю разом з будинком. Ігор через день прийшов, каже, коли вже пожежа припинилася, перестало горіти. Каже, я прийшов на згарище, тільки собака сидить. У нас була дуже велика така вівчарка, татова собака така, всі її любили. І він каже, я їй погукав, Леді, йди сюди. Вона вийшла, подивилася і пішла, сіла на те місце, де Віталік загинув. І каже, я намагався розгрібсти, подивитися, щось знайти, але шукати було нічого. Це для нас, для всіх це така. Вибачте, будь ласка, все добре, що я вас повернув до цих розмов. У нас Ярик лягає спати, у нього повинна бути вечірня розмова. Він сюди приходить до мене, він спить хлопчиками, там у нього ліжечко. А він кожного вечора приходить, ми з ним казочку читаємо, розповідаємо. Він розповідає, як день пройшов. І в нього обов'язково мама повинна йому розповісти про тата. І він розповідає, що
мама, ну що ти взяла, що тато помер? Він не помер, він тепер на небі, він ангел, він нас захищає, то так. Інколи є таке, кажуть, що ті, хто померли, і коли то до тебе дуже дорогі, вони за тебе пілкуються вже з неба. Так ось у нас 16 лютого у нас була 31-ша річниця весілля. І він вирішив мені подарувати брущальне кільце. Так оце ось. Оце велике, широке. Оце воно, так? Да? Так. Да. Я всього весь час сміялася, бо він тоненько мене вдягнув. Угу. Колись, і ви не могли зняти, так? Да? Я його не знімала. Ви не могли зняти, так? Да? А це він вирішив подарувати мені. Вилетів один камінчик вилетів. І він 22 лютого відніс його в ремонт. 24-го війна, звісно, нам було вже ні до якості, ні до кілець, ні до чого. І так ми забули, а потім роздається в квітні місяці телефонний дзвінок. Доброго дня, ми ваше замовлення виконали. Я спочатку не зрозуміла, кажу, яке замовлення? Ну, ви нам давали таку обручалку на ремонт, ми поремонтували. Куди вам висилати? І вони вислали нам його сюди, на нашу адресу. То оце така доля. Навіть звідти тато хвилюється, так що. Дитячий будинок сімейного типу – це хоч і прийомна родина, але від звичайної її не відрізнити. В Україні на початок 2024 року існує більше 4000 прийомних сімей. І до ще однієї великої такої родини Сіщуків ми потрапили після свята Святого Миколая. Тому вирішили трохи розважити діток. Сьогодні у гості до великої прийомної родини з 10 дітьми прийшли ще й рідні онуки. Можна до вас? Доброго дня! Як вас звати? Марія. А мене Миколай. Можна зайти? Заходьте. Доброго дня. Здоров'я. Вітаю вас. Взаємно. До речі, ці подарунки передав один мій друг. Доставайте. Світловий вибір. А ви знаєте, що таке світловий вибір? Привіт, діти! Вітаємо вас! Дуже раді вас бачити. Вітаємо вас зі святами! Незважаючи на те, що родина живе у відносно безпечному регіоні, її історія напряму пов'язана з війною. І вона дуже болюча. Я перепрошую, але це дитина з війни. Алло? Не закінчила, синочко. Як у тебе справи? У двох словах. А ви тепер куди? Дислокація де була? Я йду до бабусі. На Куп'янськ. Любомир? Любомир. А ну шукайте нашого нянька. Це він є. Його обличчя можна показувати? Можете й показувати. Це він покажіть. Є в Бучі. Це в Бучі, так? В Бучі, так. А, це перші дні після звільнення. Так, зараз ми будемо. Це теж вони в Ірпіні. В Ірпіні це він, так? Так. На природу. Коли війна почалася у 14-му році, пішов воювати. Дивіться, моя дитина виглядає на 70 років. На скільки? На 70. Ну, на 70, на 40 виглядає. 35-40, а йому скільки? Ну, так і є, але він виглядає тут не на 40. Для вас, як для матері, виглядає? Дуже змучений. Де ж такі діти мають виглядати отакого? За що? Нагорода. Ви коли бачите нагороду, що відчуваєте? Я не рада. У нього дуже багато нагородів. Це теж він. Це в Бучі. Це вони, куди переїхали були. Якраз виходили з Соледара тут. Якраз в Бахмуті теж був? Був. З Соледара виходили туди, якраз з того заводу вони виходили тут. І якраз в підземці вони сиділи. Хто це є? Тато. Тато, а що тато робить? На війні. На війні, тато. Де твій нанашко, святику? Помер. Що з ним було? Куля. Куля. Це про кого ви обичаєтеся? Юра в нас такий був повний. Ми дуже багато побратимих поховали. Дуже багато. Як серце матері зараз? Боже, борони. Дай Бог боронити. Це жити, Боже, борони. Це є жахіття, я вам скажу. Це з Любчиком ми жили. Він жив у нас рік, Да Вінчі. Це той самий Да Вінчі? Да Вінчі, так. Друг вашого сина? Дуже. Це для нас була дуже трагедія, як Да Вінчі загинув. Мій Любчик це пережити не міг. Ми дуже його любили всі, але війна не вибирає, забирає самокращих. Таких дітей рідних
А це ти береш і хорониш таку дитину, яка нікому нічого не винна. Поки рідна дитина на фронті, 10 прийомних вдома. Проте, потрапивши до цієї родини, перше, що помічаєш, це величезна любов і теплота, яку несуть батьки-вихователі. Адже зробити вибір і взяти у свою родину 10 прийомних дітей – це потребує неабиякої мужності і відкритого серця. Діти в таких родинах не всиновлені, тобто зберігають своє прізвище та свій статус. Це може бути статус сироти, якщо дитина втратила батьків, або статус дитини, чиїх батьків позбавили батьківських прав. Тобто батьки є, вони живі, але з певних причин не живуть зі своїми дітьми, не займаються ними. В прийомній родині, попри те, що юридично діти не вважаються рідними, виникає справжній сімейний зв'язок, як між рідними, братами і сестрами. Давай, свою кімнату показуй. Так, заходимо в кімнату. Ого! Тут прикольна кімната. Хлопчача. 1, 2, 3, 4, 5 місць. А ну-ка, пригайте, пацани, де чиє місце? А тут я так м'ягенько сплю. М'ягенько сплю? Так, у тебе тут гарна нічка. Розкажіть мені, чим ви тут займаєтесь? Скільки? У тебе шафа є? О, у тебе машинок скільки? Пішли, дівчат, показуй, Маша, свою кімнату. Веди. Це кімната дівчача. Раз, два, три, чотири, п'ять ліжок. Цей будинок так зовні дуже-дуже достойно виглядає, такий навіть здається новим. Чий це будинок? Про нашу ситуацію дізналася Катерина Осадча. Вони оголосили у вересні 22-го року збір на наш будинок. Це збирала вся Україна. За місяць зібрали 3 мільйони. 3 мільйони, вся Україна? Вся Україна. Дивовижно, що навіть під час війни, коли важко абсолютно всім, такі родини не залишаються наодинці зі своїми проблемами. Українці їх завжди підтримують та приходять на допомогу. То в нас така ще, знаєте, кімната, яку ми бережемо. Зараз поясню, Дмитре, чому. У мене діти просять її віддати їм, щоб вони могли облаштувати тут свою таку ігрову. Ну, бачите, вже натягнули сюди всього. Я бачу тут такий східний стиль. Можна і на підлозі, і на диванчику. Наступний у них мріє етап – це купити проєктор на стінку і зробити відео. Кінотеатр. Кінотеатр. Бачите, я ж кажу, можна сідати з попкорном. Ну, да, можна було б, да, да? На стінці. Так, да, вони і хочуть це обладнати. Слухайте, а я бачу тут окопні свічі. Це величезна допомога. Хто робить? Я роблю, Русі. Ви разом всі робите, так? Да? У вас тільки своїх складнощів, а ви все одно допомагаєте, робите. Супер. Як не існує двох однакових родин у світі, так само не існує двох однакових прийомних родин. Немає чітких прописних правил для батьків-вихователів. Кожна окрема родина встановлює свій порядок та свої цінності. У вас тут куточок сімейних фото. Так. Ось навіть, друзі, оце каже про те, що родина дуже дружна. Так. Це як багато дітки. Фоток. Це хроніки вашого щастя, вашого так, життя. Так. А от тут ми їх забирали, бачите, з інтернату. Це, да? Так. От такі, оце, ми, да? От такі вони були, діти. Да, не впізнати вас. Не впізнати. Так. Дехто живе, там всі розказують. Брати Олексій та Володя потрапили на Івано-Франківщину з Херсону. І це ваша спільна кімнатка? Так, в цій сім'ї, да. Вже 7 років. Це у нас такий херсонський куточок. Так. Так. Тут метелики, красиво, два ліжка. Ведмедик твій, так? Да? Так. Бач, багато років йому? Багато. Все життя з тобою? Так, теж. У тебе ведмедик, а у тебе, я бачу, тигр. Такий. Це зайчик. Який? Зайчик, це зайчик. Це, вибачай, не зайчик, а, тигр. Це тигр. Це лише першу кімнату подивилися? А скільки у вас кімнат? 10. Скільки? Десь 7. Точно кількість кімнат тут не знають. Друга кімната – це у нас двоспальне ліжко. Хто тут хазяєва? Я і Вася. Вася? Я його брат. Вася і Міша. Ви рідні брати, так? Да? Хто зверху, хто знизу? Я зверху. Міша зверху, Вася знизу. Я зверху завжди любив. У нас теж було двоспальне ліжко. І у нас завжди були сварки. Хто зверху? Ми взяли перший раз їхню сестричку. Ми їздили до Марусі, Маруся теж вчилася в допоміжній школі. Потім нас познайомили вже з Васю і з Мішою. Марія, Міша і Вася – рідні. Так. Клас. Марусю ми брали до себе додому по вихідних постійно. Ми її забирали вже, пускали в нас з того закладу. А до Васі з Мішою ми їздили. І Марусю туди один раз привезли, але вони не впізнали Марусю як сестру.
Вони не знали. Маруся їх то пам'ятала, а вони її не знали. А вас розлучили? Так. А ви були в різних дитячих домах чи інтернатах? Я в інтернаті, вони в дитячому будинку. По закону України рідних братів та сестер розлучати не можна. Але на практиці часто буває, що діти з однієї родини потрапляють до різних закладів, в залежності від віку. Таким чином вони нерідко опиняються далеко одне від одного. Я їх вожу до їхніх батьків, я їм показую їхні корінні, я їх вожу до домів, я батьків лікую їхніх. Так було. А ми приїхали туди додому, мама їх не впізнала. Ви давно бачили біологічну маму? Ні, десь рік, півроку. Десь рік минулий. А от коли бачите, які відчуття, що всередині? Відчувається, що це родина? Ні? Ні. Вони втекли від неї. Вона вийшла до нас не в тверезому стані, там теж вийшов її там служитель. Мене дуже обурило, що вона поіменно їх не знала. А потім я кажу, подивись, які твої гарні діти, що ж ти зробила, кажу, ти так свої діти втратила. А вона каже, дякую, що приютили. Я кажу, псів приючують, а це діти, мої діти. Моторошно чути навіть. На 1 січня цього року у різних державних закладах проживало 27 606 дітей. З них більше 22 тисяч мають законних батьків. А коли є законні батьки, дитину всиновити не можна. А ось в одну із сімейних форм виховання, наприклад, дитячий будинок сімейного типу, таку дитину взяти можна. Це був ще 2011 рік, жовтень місяць, коли нас з'явилися перші прийомні діти. Юля найперша в нас була в родині. Мені було 6. Так, ні, 8 тобі було. Ти де була той час? У дитячому будинку в Сватово. Тато з Русі раптом зник кудись, ми не могли зрозуміти куди. І почали шукати, а потім дивимося по дорожці, де тато тримає Русю за ручку, бо йому тоді було 4,5, такий був білявий, кучерявий, блакитні очка. І вони ходили, виявляється, шити собі взуття, бо тато у нас в машині мав інструмент, а в Русі порвався черевичок, то вони ходили зашивати. На наступний день тато сказав, що їдемо, забираємо як можна швидше. Каже, я цю маленьку ручку у своїх руках ніяк не можу забути. Як ви прийшли до рішення, маючи двох дорослих дітей, стати мамою ще раз? І не просто багатодітною, дуже-дуже багатодітною. Присвятити своє життя служінню іншим дітям. Я не вважаю, що це служіння. Хто сказав, що я тільки їм даю, а скільки вони мені дають? Ви розумієте, що в цій ситуації, коли загинув чоловік, коли я все втратила, якби я залишилась сама, навіть з донькою і татом, наскільки б мені було важче це переживати, бо мені ніколи у це все заглиблюватись. Ми просто живемо родиною. Хто кого рятує, це питання. Чи вони мене, чи я їх? Більшість історій створення прийомної родини починається зі знайомства з першою дитиною. А це наша кухня. А я не тільки кухню бачу, я бачу вашого чоловіка. Так. Можна познайомитись? Ще раз, ми бачили вже. Я не бачу вас, бачу з бородою. Скажіть, а коли вперше у вас виникла думка, що ви хочете взяти дітей прийомних? Син як пішов на війну, і я собі так помінила, що я це собі зроблю. Написала заяву, що буду брати. Чоловік був дуже проти. Ми вже старші були. Пам'ятаєте, що ви тоді думали і що казали? Відповідальність. Так. Він казав, що дивись, бо це є діти. Поломані діти. Поломку це треба скріпити, ні? Ці кістки треба всі ставити на рівну. Але нічого. Ви знаєте, що потім, як я його забрала вже, і він як побачив того Олексійка, такого шмаркатого, такого обмощеного. Маленьких брали? Дуже маленький. 4 рочки йому лише було. 4 рочки, перша дитина. Ми його привезли сюди, він заснув у мене на руках. Ви... Який ти був, мамі? Отакий, да? Любите свята? Так. Хто любить? Піднімаємо руки. Хто любить подарунки? Йо, звісно, хто не любить подарунки. Тоді я пропоную просто поїхати в місто, деякі зі своїх мрій реалізувати. Якісь подаруночки собі обрати. А я знаю, що я хочу. Машинку поліцейську, поїзд і самолітик. Ти хочеш 3 подарунки одразу? І машину поліцейську, і поїзд, і самолітик? Я блокнот на ключ. А що таке блокнот на ключ? Блокнотик з замочком. А, ти щось пишеш, і воно таємне. Ніхто не може прочитати. О, клас, я теж такий хочу. А мати про що мріє? Щоб дітей було все добре. А для себе щось? А для себе? Не знаю. В
приємний сюрпризик. Приємний сюрпризик. Зламався тільки що погружний блендер, то, мабуть, мамі треба блендер. Це найближча мрія. Мама молодець, мама конкретно. Треба блендер. Ну, мама знає, що треба. Виходимо. Будемо подорожувати. Ну, ось наш автобус. Заходьте, заходьте, будь ласка. Я тут дорослий сяду. Так, сідайте, де подобається. Біля віконця найкраще місце. Міфи про дітей, яких взяли з інтернатів. Я думаю, ви, як ніхто інший, знає, які насправді діти з інтернатів. Просто це розуміння інтернат, воно давить, бо то не є щось нормальне. Угу. Тобто дитина, виростаючи, потім відтворює у своєму житті те, що вона переживала в дитинстві. Якщо вона все життя проживала в інтернаті, то ви ж самі розумієте, що вона відтворить. Які відносини вона бачила між татом і мамою, якщо вона бачила тільки, наприклад, жінку, яка приходила працювати, відпрацювала 8 годин і пішла додому. Дитина опинилася сама, якщо ще в інтернаті, то це дуже важко психологічно. Хочеться цій дитині надати все найкраще. Я отримую навіть сьогодні на одну дитину від держави 5 тисяч. Чи забезпечую я її повністю? Якщо, наприклад, навчання додатково, в мене обходиться 2 тисячі в місяць на хлопців, чи там я сплачую ще щось. Звісно, що це такі копійки, які нічого не дають, то приходиться працювати. Умовно кажучи, отримую як зарплату сьогодні 25 за це все тисяч, і десь приблизно 1060 було виплат мене на дітей. Коли ми, наприклад, заїжджаємо з хлопцями старшими скупитися там, зробити якийсь запас продуктів, купити фрукти чи інше, зазвичай ми виходимо з магазину, залишивши там десь від 3 до 5 тисяч. Сказати, що прийомні батьки чи батьки-вихователі мають щось для себе особисто, це, якщо витрачати на дітей, то цього навіть замало. Я в цих випадках кажу, що я тягну і працюю, і то ще всі гроші йдуть туди. Ідемо, шукаємо наші мрії в магазині. Ось ми вже на третьому поверсі, зараз в іграшковий йдемо. Ну що, друзі, раз, два, три, мрії починають збиватися. Давайте, пішли. Може, нові мрії з'являться, пішли. Потрібні спеціальні подарунки, мрії, які з неба спускаються. А я знаю, що я хочу. Машинку поліцейську і самоліток. Нам треба поліцейська машина, літак і потяг. Бо це у нас машиніст, пілот і він же охоронець. Поліцейська машина. Є така. Я хочу отаку. Отаку хочу. Все, забрав. Літачок такий підійде? Є такий літак. І гелікоптер треба. Літачок? Не літачок, а гелікоптер. Гелікоптер знайдеться? Так. Є військові гелікоптери. Військові? Так. О, військовий гелікоптер. Давайте, військовий гелікоптер. Тримай. Тобто тебе вже поліцейська машина, гелікоптер. Потяг. Потрібен потяг. Залізниця. Ну, такого плану хіба. Нам такого, не дуже великого. Обирай, яка. Такого плану хіба що. Подобається? Це... Так. Слухай, ти бачиш, потім подивишся світ на вивірі, це японський потяг чи китайський потяг. От такі самі в Японії, в Китаї. Такі дуже швидкі. 400 кілометрів в час. Вперше в житті я їду по землі з такою швидкістю. Забирай. З Яріком ми розібрались. Даня, де Даня? Вон, тарі. Даня, ти? Даня. Лего. А що саме? Машини. Дивіться, є такого плану. Шукай, які тобі машинки подобаються. Таку не хочеш? Дивись. Індіана Джонс. Не хочеш таку, ні? Ще побачу. Ну, давай, пішли, побачимо ще. Я для себе знайшов. Кожен хлопець шукає для себе іграшку. Я Індіана Джон знайшов. О, Дань, глянь, Альонка тобі танку, який ти посив. Танк хочеш? Це який танк у нас? Армійський танк. Два в одному. Що, подобається танк? Це мені хіба що собі купити, Індіана Джонса. Ні, не буду. Я вже виріс, я дорослий хлопчик. Оці дитячі магазини, це якась магія. Хлопчику 40 років, а він щось бачить і думає, о,
Це Тадж-Махал, Індія. Там Індіана Джонс, тут Тадж-Махал. Нова мрія. Яка нова мрія? Стойте. Серце б'ється. По секрету мені на вушко, ніхто не почує. Кукула. Кукула? А вона тут є. Треба впевнено йти до мрії. Пішли. Обирай. Ось цю хочеш, так? Да? Молодець. Ти просто молодець, що ти не соромишся. Я цей блокнот на ключ. Йдемо шукати блокнотик на замочку. Я знайшла. Пам'ятка мені сказала, що можна такий і ховати. Ховати, так? Да? І нова мрія? Так. Да. Яка? Маленька там. Маленька? Так. Да. Де? Ніхто за нами не йдіть, у нас секрет. Що це за окуляри? Нічного бачення. Так. Супер підсвічення для шпигунського спостереження у темряві. Все, дві мрії здійснилось. А ви що? Бокси з косметикою. Бокси з косметикою. Оце нормальна мрія. Косметику знайшли? Знайшли. Це бокс з косметикою. Покажеш? Ух ти! Це всі дівчата будуть у тебе позичувати. Клас. Родинна. Родинна гра. Класна. Хто буде відповідати? Ти відповідаєш за подарунок для всієї родини. Скетчмаркери, такі фломастери. Щоб малювати де? Ну, на папері. Що це? Скетчмаркери, їх можна ще заправляти. Це ви свою мрію знайшли, так? Да? Ну. Тримайте свою мрію. Ярик молодець, він більше за всіх обрав. Дитячі мрії, вони такі, вони конкретні. Це просто, друзі, щоб зрозуміти, як важко батькам, у яких в родині так багато дітей. От заходиш з 10 дітьми в іграшковий магазин, і всі щось хочуть. Це просто от показовий приклад, щоб зрозуміти, як це важко, як це відповідально, і як це не просто фінансово – бути батьками багатодітної родини. Тому такі родини особливо важливо підтримувати, допомагати їм. Ти заходиш в магазин, очі розбігаються і у мами, і у діток. Все хочеться. Хочеться все одразу, всіх любиш однаково. Як це робити? Ми з ними домовляємося, що кожен має щось одне. Мама дає приблизно однакову кількість грошей, 7, і вони можуть на цю суму собі обрати, що вони хочуть. Тобто так, да, побудована система? Так. Якщо це не всі одразу, то, наприклад, ми з Яріком, він, ну, і мама з садочка забирає найчастіше, і він з нами ходить по магазину. Звісно, як всі маленькі діти, йому щось треба. Чи то цукерку, чи ще щось, мама, купи зазвичай. Ми з ним одразу домовляємося в магазині, що ми купуємо щось одне, Ярік, обирай. Нам треба що ще? Знайти подарунки у відділу електроніки. Що ми тут шукаємо, нагадайте? Флешку для слухання музики. Тобто флешку для колонки, да? Так. Щоб закачати музончик. Для музики. Вставляти її в колонку, да? Так. Колоночку? Да. Супер. Ти будеш себе вибирати? Так. Є флешечки, такі маленькі. Я ось така велика. Я б на твоєму місці, якщо б пропонували більше, брав би більше. Не соромся. Що? Так. Що? Добре. У тебе колонка є? Є. А ось сестричка. А, колонку. Колонку? Давайте обирати. А як тобі така? Взагалі модна. Просто це, мені здається, багатофункціональна. Чи ти маленьку хочеш? Маленьку. Маленьку хочеш? Ні, ну. Мрія маленька. Ми пробуємо підключити. І врубай музон так, щоб тут просто весь магазин здригнув. І громко, максимально, давай. Забирай. У нас старші не визначилися. Троє. Мати, блендер вам потрібен. От що ви обрали для великої родини 10 дітей, і треба готувати все, і щоб воно не ламалось і працювало. Ну, це буде чудово. Оце чудовий, так? Бо велика є чаша, є маленька чаша, є насадка на пюре. Можна робити картопляне пюре або фруктове, і гарна потужність. О, ви так смачно розказуєте, вже хочеться їсти. Такий? Так. Шукайте вже новий і на касу побігли всі разом. Раз. Ви щасливі? Так, дякую. Все. Проєктор. Хочете проєктор?
Наступний у них мрія і етап – це купити проєктор на стінку і зробити відео. Кінотеатр. Проєктор на дах туди, сімейний кінотеатр. Будемо шукати. Пішли. Маленький, компактний. А екран є? Він проєктується на стінку зображення. Друзі, це домашній кінотеатр. Тобто це ви там у себе на даху, на чердаку повісите. Хлопці дорослі встановлять. Просто підключаєте його як комп'ютер, як смартфон. І будь-які фільми з інтернету, будь-які програми. Замість телевізора на великому екрані у вас там біла стіна величезна. І це буде круто. Ну що, беремо, ви вирішуєте. Старші придумали, старші кажіть. Так. Я голодний вже, а ви? Ярик. І я голодний. І я голодний. Треба їхати їсти разом. Ви голодні, правда? Голодні? Так. Все, йдемо до кухні і беремо їдмо. А от дуже цікаво, як їсть така велика родина. Боже, ми можна приєднатися сьогодні? Все, вже. Бути вашим. Уже. Помічником, не знаю, ким завгодно, але щоб нагодували потім. Пішли. Окрема кухня, так? Так. В домі не вмістишся просто. Ні, це такий, знаєте, НЗ. Тому що є війна, нема світла, нема тепла. У вас тут є піч, якщо немає світла, якщо і немає газу, піч, та. У вас все добре. Та. Дивіться, в нас так, тут голубчики вже варяться. Об'єми подивитися, да. Що тут у вас? Риба тушиться. Голубці, скільки кілограмів? 10, так? Да? Може, більше. Більше, так? Да? А тут є тушена риба з грибами. Ну, слухайте, такий смак, що я зараз, оператори наші вже... Я зараз даю. Да. Так, ріжте, хлопці. Олів'є, ріжете, я даю ковбаску. Вперед! Розкажіть, хто що робить? Я бачу, що у кожного є своя роль. Так, всі в нас все роблять. Давайте мені теж частину роботи якусь. Я приєднаюсь до процесу. Прошу. Розкатувати, да, це? Ну так, лише трошки, небагато. Небагато. Так, аби було на палець. Все, достатньо. У вас швидкості дуже-дуже такі потужні. Дуже. Ми дуже все швидко робимо. Бо приготувати вареники, особливо таку кількість вареників, це, здається, дуже довго. Ми тут знаходимося зараз реально хвилин 5-7. І вже бачите, що на столі. Чух-чух-чух-чух-чух. Можна так, як в прискореному ритмі дивитись на це. Давайте спробуємо на калькуляторі порахувати, скільки вам кілограмів їжі потрібно на один день. 1,5 кілограма гречки. 1,5 гречки. 10 сосисок, десь 1,8 кг. Плюс. Нам треба масло, не менше 300 грам денне. В день, да? Так. Це йде на сніданок тільки. Тепер давайте беремо обід. 3 кілограми картоплі на суп. 3 кілограми картоплі плюс. 300 грам. Чи рис, чи вермішелька. 300 грамів на всіх, так? Да? Так, бо це до супу. Нам треба м'яса. Ну, до прикладу, 2 кілограми ребрів я кидаю постійно. Потім на друге нам треба, до прикладу, макарону. Теж 1,5 кілограма макарону. 1,5 макарони? Так. І, до прикладу, 3 філейки. Це приблизно? 200 кілограм. 10 буханок хліба. Нам треба десь до 0,5 літра олію. 1,5 кілограма, до прикладу, вівсянку ми готуємо. Це йде 1,5 кілограма м'яса такого, знаєте, кубиками, такі, як да, гулячки. Да. Салат. І фрукти. У них на вечір все фрукти. Ціла фрукти. Скільки кілограмів фруктів? Ой-ой-ой. Яблука плюс 2 кілограми, так? Так. Дивіться, 35 кілограмів їжі взагалі на день. Це якщо не враховувати чай та все інше. Святославчику, бабуся зараз тобі сонечко дає. Святославчику тягає, тягає. От я теж дитинство так любив. Так раз. Так, і зі тату. Максим, гриби висипав з холодильника, цибульку нарізаєш, гриби мариновані. Якщо чесно, я в житті такого ще не бачив. Ми знімали буквально 20 хвилин. І за цей час діти з мамою встигли приготувати вареники з різними начинками, 2 салати, пиріжки. І я не здивуюсь, якщо чогось ще й не помітив. Адже швидкості космічні і кількість паралельних процесів зашкалює. Такий запах, ой, пампушки. Так. Тут пацани вже кидають вареники. Бачите, це паралельні процеси. Тут пампушки, тут вареники, тут дістають ложки, вілки. Всі паралельно все роблять. Здавалося б, що складно приготувати на таку велику родину. З іншого боку, коли всі все роблять, це швидше. Так, а у вас тут що? Ми тут пропустили. У вас гриби, мариновані гриби, да? Можна спробувати?
Я як ваш маленький братик. Там щось жарять, варять, тут майонез роблять, тут вареники, все продовжується. І так от три рази на день. Такий шалений двіж. Це зараз ще будуть не тільки з картоплею, це і з капустою. Так. Я вибачаюся, у вас як в ресторані меню. У вас, мені здається, 12 страв. Того я й кажу, я ніколи не вибираю нічого. Я такого, все, що є, я з того зроблю. Мати героїня. Ви там ті зварили вареники, діти? Так, ми кинули. Все кинули, ви помішали воду, посолили воду. Там Марія. Марусю, ти посолила воду? Посолила. Хлібчики є, голубчики є, кладіть сюди грибочки і діточки сідайте. Або їжте, або вставайте, ідіть гер. Сонце моє ясне, давай. Давай сонце, сідайте, моє сонце ясні. Це туди клади. Ох, отак от виглядає звичайний обід в багатодітній родині. Мене вразило, наскільки діти самостійні. І що вони дійсно все вміють. І приготувати, і прибрати, і помити посуд, і накрити на стіл. Помолимося за наших хлопців, помолимося за нашу Україну, аби всі були живі, і хто не дожив, то значить вічна їм пам'ять. Добре? Боже, а де наша риба тушена? А, не вистачає? Там, чи що? Там. Бігом принеси. А, рибу забули. Ось, друзі, цьому трошки відчувається іронія в таких словах. На скору руку скромний обід. Та, на скору руку. Я б хотів такий скромний обід щодня. Ну, то до нас приїжджайте, будь ласка. Діти мої виробляють лише продукти. Продукти і... Та, я доїв, бабусь. Молодець. І ми це робимо кожен день. Вареники в нас на тиждень по два, по три рази, правда? Я от за цим столом я бачу щастя. Я бачу щасливу родину, я бачу усміхнених дітей. Ви знаєте, от іноді відчувається атмосфера навіть за поглядом, що хтось заляканий, так, хтось нещасливий. Так, так. А тут дивишся в очі дітям і розумієш, що вони всі щасливі, спокійні, впевнені в собі. І при цьому вільні, але при цьому виховані. Виховані, так, але вільні. Вони мають почуття всередині волі. Вони не бояться нічого ні сказати, ні щось зробити. Як зробили, зле зробили, розбили, ну я розбив, все. Спробую ваші фірмові вареники. Так. Які годувалися? Це всі, хто ліпив? Всі. З капустою супер класно. За що ти любиш маму? Більш за все. За те, що вона про вас піклується. А яка твоя мама? Добра. Яка ще? Милосердна. Ще? Красива. Красива ще. Розумна. Розумна. Ну, ти молодець. Добре, щира. Вона все робить для вас. Завжди можна розповісти свої секрети, і вона нікому не розкаже. Мама добра, щира. Розумна дуже, красива. Добрий хлопець. Білочка. Що? Зараз Ярик розповість про твого хлопця. Лисика. Тобто ти знаєш, в кого закохалася твоя, да? Сестричка? Да? Лисика. В лисика? Лисика. А, в рижика. Я думав, в лисика. О, почервоніло, здається, ти так смієшся, що правда. А хто такий лисик? Ой, вибач, рисик. Це хто? Рижик. Влад. Я спочатку чув, він каже рижик, рижик. Я думав, це кіт. Бачите, нас родина в курсі всіх хамурних справ. Кого що відбувається? Я дуже вдячна, що мама не взяла з татом. Я їх дуже люблю. Вони мене багато цього навчили. Мені здається, я б вже пропала до мене. Ну, якщо б не мама з татом. Я, типу, думаю, новий колектив, нові друзі, брати. Радий був, то все наладилось, почину трохи. Страх, мама. Страх, не. А що мама тобі сказала? Ха? Кажу, як мама тобі сказала? Що не тримувався? Кажу, все буде добре. А, все буде добре, і не панікуйтеся. Якщо хочеш тікати, двері відкрить. Є бажаючі тікати? Ні. Ні, всі хочуть залишатись. Тільки мене мало зупрямо, то ти не було криків, ні. Було спокійно на душі. Ти міг гуляти, самі ходити. Багато зробити знайти. Ну, свобода. І багато чого навчили. І за це я дуже сильно дякую вам. Маму люблю за те, що багато терпить. О! І довго так. Правда.
дякую за правду. Тоді, коли маму забрали, я відчув тепло в серці, любов. І тут мама дала нам більше можливостей, ніж в дитячому будинку, бо в дитячому будинку тут можеш робити, що хочеш, гуляти, а в дитячому будинку такого нема. Я дуже вдячний батькам, що вони мене взяли з інтернату, там били мене, визивали, це все. А тут ніхто не б'є, всі дружні. Ви не боїтеся, що всиновлять когось з ваших дітей? Боюся, але я маю право переважно на всиновлення сьогодні. Якщо ви дізнаєтеся, що когось з ваших дітей намагаються всиновити, ви самі розпочнете цей процес, бо маєте пріоритетне право і не віддасте. У мене 10 дітей, але 4 родини. Тобто вони між собою є рівні. Маша з Настю, наприклад, Саша, Віка, Міша. І не можна забрати одне від одного. Тобто за законодавством, якщо всиновлення, то тільки однієї родини. Тобто і чим старші діти стають, тим менше бажаючих на всиновлення. Що б ви зараз порадили людям, які подивились програму, замислились і тепер носять цю думку в голові, вона вже посіяна, думають про прийомну родину? Бо сьогодні, на жаль, дуже багато дітей потребують родину. Якщо навіть після моїх слів ще діти будуть влаштовані і отримають батьків, не будуть потребувати в інтернатах, то це буде, мабуть, найголовніше той підсумок передачі, яку б сьогодні був. Чим менше в нас буде дітей перебувати в інтернатах, тим буде краще. Це найголовніше. Як вас змінила така величезна родина? Ми за себе тепер майже і не думаємо, так потрошки. Ми більш думаємо за дітей, тому що ти мусиш думати, що ти завтра маєш зготувати, ти мусиш бути здоровою, ти мусиш відповідальність нести, як я казала, до кінця. Просто вже там я кажу, давай, як то є хата на тата, будь ласка, їдь, віддихай, я з ним дам порядок. А я так і ще це зроблю. А я так і це ще зроблю. Добре, що ти мені це порадив. Да. Ви чули? Чули. Дивіться, ви тата на хата не шукали маму. Що таке родина і важливість родини особливо відчуваєш під час свят? Коли присутня ця неймовірна атмосфера, любов, спілкування. І я хочу сказати вам спасибі за те, що ви створюєте цю атмосферу для такої великої родини, для дітей, які, якби не ви, не мали цієї атмосфери і цього свята. І хочеться, щоб якомога більше українських діток мали обов'язково справжню родину. Дуже вам дякуємо і щастя вам всім. Тут? Хоч тут? Лягай тут. Хочу починати. Давай. Коли почалася війна, ми зачалися на полу. І коли, а потім папа говорив, всім подавав. Коли обстріл, стріл, такі дядьки приходять і починають на наш дом стоять. А коли ми приїжджаємо, папа сказав, що є ще одна крыша, щоб потушити вогонь. А коли всі дядьки хотіли його вбити, Машенька його запросила, заволала собі на небо і не хоче його розкати. А помогти на небі стоять проти дядьок, убивати. Стоять з пушки. І захищати нас. Що ще не було? Може, коли всі дядьки закінчать війну і уїдуть, ми пішли в старий дом, або синька пустить папу, і тоді ми будемо в старому домі сидіти і їздити. Купимо машину на бус. Війна забирає в дітей дитинство та змушує переживати важкі втрати. На щастя, є такі родини, де роблять усе, щоб повернути дітям дитинство. Коли бачиш такі сім'ї, розумієш, наскільки рідними стають прийомні батьки дітям. Просто язик не повертається називати ці родини дитячими будинками, хоч і сімейного типу. Любові, турботи, підтримки та добра тут, здається, подекуди більше, ніж в деяких звичайних родинах. Всім цим дітям надзвичайно пощастило. Хоча насправді пощастило не тільки їм. Пощастило усій нашій країні.
Завдяки таким героїчним людям, як ці батьки, через 10, 20, 30 років їхні прийомні діти, нове покоління українців, будуть нести в світ добро та турботу, якою їх огорнули прийомні батьки. Саме ці люди, самі того інколи не розуміючи, роблять майбутнє нашої країни світлішим, добрішим та успішнішим. Дивіться у наступній серії. Такого ще не було. У вас таке було, що ніхто не зустрічає? Ні, це перша. Перша леді України разом із програмою «Світ на виворіт» проведе цілий день у дитячому будинку. Достойний борщик. Як там принцеса одягається? Не так, як в казках. За розкладом дітей. Старша група! Заходьте їсти. Проте за правилами дорослих. Ну окей, це секретні матеріали. Неочікувані завдання. Раз. Два, три! Мило поналували. Найзворушливіші зізнання. Я завжди почувала себе непотрібною і думала, що ліпше буде всім без мене. У найзакритішому світі дітей, які залишилися без батьків. Ось як ми прийшов. Які хороші всі. Це звичайні діти, такі самі, як мої були колись. Я не розумію взагалі, як можна таких дітей кидати.